Вітаю всіх, хто до нас приєднався. Ви дивитесь новини у студії Богдана Сарабун. Дивіться у випуску. На проспекті Злуки в Тернополі зіткнулися три автомобілі й маршрутка. Представники шкіл Байковецької громади та громадської організації «Центр.UA» обговорили, що робити, щоб сільські діти з їхньої ОТГ не їхали на навчання до Тернополя. У Тернополі відбувся квест «Крути-2019», приурочений до 101-ї річниці бою під Крутами. На проспекті Злуки в Тернополі близько 12:30 трапилась дорожньо-транспортна пригода. Зіткнулися три автомобілі і маршрутка, повідомив патрульний поліцейський Анатолій Кіт. За його словами, таксі «Шевроле Авео» зіткнулося з автомобілями «Фольксваген Поло» та «Субару Імпреза» і пошкодило бампер маршрутки, в якій були пасажири. Травмованих внаслідок аварії немає. Деталі ДТП з'ясовували наші кореспонденти. Це кадри, які ми зафіксували після аварії. Водій автомобіля «Субару» Юрій, який не захотів називати свого прізвища, розповідає про зіткнення. Я їхав спереду, він їхав в мене в маршрутку, ще він зачепив машину. Світлофорів, вони стояли разом з маршруткою, чекали світлофор. Таксі пошкодило заднє і переднє крило «Фольксвагена Поло», також дві дверки і дзеркало заднього виду, розповіла водій машини Людмила, яка не назвала свого прізвища. Я зупинилася на червоне світло світлофора, з дитиною їхали разом. Тут звук бебев, і між нами проїхала машина. І ми їхали по своїй смузі, а він поміж нас вийшло, що їхав. Внаслідок ДТП пошкоджена й маршрутка. Був бампер пошкоджений, і все. Я стояв на червоне світло, почув звук, все, зупинився. І... Потім закінчилось. В маршрутці були люди, пасажири? Були. Ніхто не травмував? Ні, всі вийшли. Водій таксі Петро, який не назвав свого прізвища, коментує ситуацію. Та машина заглохла, і вакуум не працював, а я на тормоза натискаю, а вона не тормозить без вакууму, знаєте. Правоохоронці склали на водія «Шевроле Авео» протокол і постанову. Обставини автопригоди згодом телефоном прокоментував патрульний поліцейський, який перебував на події, Анатолій Кіт. Попередньо було встановлено винуватця ДТП, яким є водій транспортного засобу «Шевроле Авео» червоного кольору, який в свою чергу на той момент, на щастя, не було пасажирів в транспортному засобі, але який повідомив, що він надає також послуги з перевезення пасажирів. Що саме, слів водія, це була технічна несправність транспортного засобу, він не міг зупинити його. Було складено протокол за статтею 124 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а також складено постанову за статтею 126 Кодексу України про адміністративні правопорушення, оскільки водій при собі не мав відповідних документів на транспортний засіб. Матеріали по даній справі передадуть до суду, повідомив Анатолій Кіт. Ірина Терлюк, Марта Журавель, Оксана Галіяш. Новини. Що потрібно, щоб сільські діти Байковецької громади не їхали на навчання до Тернополя, щоб це було зручно їхнім батькам, а сільська школа була 100% наповнена учнями. Про це сьогодні на зустрічі говорили представники Байковецької ОТГ та громадської організації «Центр.UA». Наші кореспонденти побували на цій зустрічі і відвідали школу громади. Це Байківецька загальноосвітня школа. За словами її директора Ольги Пульки, із 300 дітей шкільного віку, які проживають у Байківцях, тут навчається 74. Решта доїжджають на навчання до шкіл в інших населених пунктах. Приміщення чи замаленьке, чи не замаленьке, чи здалося б більше. У цій школі можуть навчатися 115 дітей. На сьогодні 41 учнівське місце вільне. Хоча, каже Ольга Пулька, у навчальному закладі створили умови для навчання школярів. В школі працюють висококваліфіковані вчителі. Завдяки децентралізації, що гроші залишаються на місці, у нас протягом 3 років було зроблений потужний ремонт школи.
Була перекрита школа повністю, утеплений фасад школи. Учні початкової школи у нас обід вартує 20 гривень, і діти харчуються безкоштовно за рахунок сільської ради. Це кімната, у якій навчаються 12 першокласників за програмою нової української школи. І ви можете самі побачити, які в нас є прекрасні парти для дітей, нові оновлені парти. Можете подивитися, як ми маємо інтерактивні дошки в трьох класах початкових. В школі є 9 класів, де вже 3 роки діти користуються телевізорами, щоб дітям наглядно описати ту чи іншу ситуацію. З 1 вересня у Байковецькій школі почали навчатися 4 школярів, які проживають в Тернополі. Один з них – Віктор Гущин. Їжа смачна, дозволяє виходити на двір. Я би хотів велике футбольне поле резинове. Грали в футбол, тренувалися. Це будинок культури у Байківцях. Вчителі, батьки учнів і представники громадської організації «Центр UA» обговорюють, як зробити так, щоб діти громади навчалися у Байковецькій школі. Ну, перш за все, треба забезпечити якісне управління освітою в ОТГ. Тобто має бути відділ освіти, який буде займатися зокрема освітою. І обов'язково має бути налагоджений діалог між представниками всіх заінтересованих сторін. Це і батьків, і вчителів, і директорів шкіл, освітян, радою ОТГ, для того, щоб спільно в діалозі можна знайти якийсь конструктив і можна знайти те, що потрібно власне всім сторонам. Повний сюжет про це дивіться о 20:30. У Тернополі відбувся квест «Крути-2019», приурочений до 101-ї річниці бою під Крутами. Учні 9-11 класів шкіл Тернополя та учасники молодіжних організацій міста змагались на швидкість та складність проходження скелелазних трас у пласті і грали у пейнтбол у парку здоров'я, що на масиві «Дружба». 40 учасників поділились на 8 команд, по 5 осіб у кожній. Провели жеребкування, які команди змагатимуться першими. Першими у пейнтбол грають команди громадської організації «Січ-14» та правового ліцею другої школи. Гра триває 15 хвилин. Учасники команди «Сокіл» розробляють стратегію. Команда у нас сьогодні зібралася досить вдала, міцна і сміла, які вже не раз грали цю гру, готові до неї, знають, що як вони мають виконувати. Стратегія у нас доволі проста. Ми будемо старатися виконувати те, що нас навчили, і те, що використовують наші воїни на сході нашої країни. Відомі нам трагічні факти, коли на сході країни в 2014-2015 році гинули навіть неповнолітні люди, які ставали на захист своєї країни. Наші люди є усвідомлені, вони розуміють, що це важливо для підтримки, тому що хто не знає своєї історії, не може подбати майбутнє своєї країни. Я вважаю, що якраз молодь, на яку ми спрямували наш захід, бо тут є дуже багато школярів, які взагалі не мають відношення прямого до громадської діяльності якоїсь. Маю надію, що нам таким чином вдасться їх залучити, так, і якусь таку свідому лепту внести в те, щоб вони себе розвивали в напрямку громадської діяльності, щоб вони розуміли, чим послідовниками вони є. Десятикласник Сергій Волошин прийшов на патріотичні ігри з однокласниками. Команду назвали 300 спартанців. Я вважаю, що це згуртовує націю передусім, і ми всі тут шановуємо пам'ять тих вояків, які полягли за нашу майбутню долю, за нашу країну. Я вважаю, що акт волі, який ми показали на Майдані, а згодом і в зоні АТО, це дійсно це вчинок, який заслуговує поваги. Я вважаю, що можливо через 100 років і нас будуть так вшановувати такими патріотичними іграми. Співорганізатор квесту «Крути-2019» Ростислав Шостак каже, минулого року був учасником цього квесту. Тоді його команда перемогла. Ми були учасниками, ми «Права молодь» тоді взяли перше місце, ми перемогли. Поєдинки, самі очікувані, це будуть між «Соколом» і «Сі-14», на мою думку. Між школами діти не навчені цього, вони так не знають тактики, не знають зброєзнавства. Вони цьому просто не навчені. І ми просто готуємо такі заходи, щоб об'єднати людей, щоб навчилися, бо зараз час немирний, треба бути готовим до всього.
У цих змаганнях із пейнтболу перемогла команда під назвою «Сокіл». Марія Котенко, Юрій Багрій. Новини. Зазначу, організатори заходу – громадська організація «Правий сектор» та українська молодіжна організація «Права молодь». Вечір пам'яті з нагоди 101-ї річниці бою під Крутами відбувся в Українському домі «Перемога». На захід, організований міською радою, прийшли 500 глядачів, повідомив заступник міського голови Тернополя Леонід Бицюра. Детальніше у сюжеті Богдана Боденчука. На вечір присвячений пам'яті 101-ї річниці бою під Крутами прийшов тернополян Петро Дмитрик. Це мало би бути свято у державному масштабі, щоб люди дійсно не забували, особливо молоде покоління, щоб виховувалося на цій крові студентській, яка, до речі, продовжує лятися зараз на сході України. Хованці 1-ї Київської військової школи імені гетьмана Богдана Хмельницького. Юнаки куреня січових стрільців та рода гайдамаків стали на заваді більшовицькому наступу на Київ. Хвилиною мовчання вшанували полеглих під Крутами. Учасники театру «Мікст» Святослав Романів та Аліна Олійник виконали пісню «Мить». Подія дуже визначна і насамперед важлива для українців, тому мені здається, що кожен з нас має відчути, якось посприяти розвитку і святкуванню цієї події. Про бій під Крутами 29 січня 1918 року розповів аспірант історичного факультету педагогічного університету Роман Пирожишин. За новими даними, це тими, які вже нам наводять сам уряд УНР, брало участь близько від 520 до 600 учасників з нашого боку і до 6 тисяч з боку росіян. Як це відбувалося? Зіткнення почалося 29 січня, був 5-годинний бій. Ця подія мала дуже важливий результат, тому що в цей момент відбувалося придушення, по-перше, більшовицького повстання на заводі «Арсенал», а по-друге, в цей момент відбувалися переговори уряду УНР з державами Четвертого Союзу про надання військової допомоги. І саме втримання цієї станції і неможливість просунутися на Київ Муравйовим впродовж цих двох днів зіграла дуже велику визначальну роль. Богдан Боденчук, Андрій Прокопів. Новини. У приміщенні громадської організації «Бункер-С» у Тернополі зараз волонтери ліплять вареники, які передадуть бійцям операції об'єднаних сил у Донецьку та Луганську області. За 3 години роботи планують заготовити 14 відер вареників з картоплею та капустою, повідомила співзасновниця організації «Бункер-С» Анна Руда. В день ми можемо ліпити навіть 3 тисячі. Якщо, наприклад, ми приходимо навіть 2 години, то навіть сама я можу наліпити 700. Тобто це залежить теж, скільки картоплі наварено, більше наварено, значить більше ліпимо. Ну так 2-3-4 тисячі. Розумієте? Зараз, за один день. Кум мене привів перший раз. А потім втягнувся. Переважно тут чоловіки качають, тому що це трохи така енергозатратна робота. Можемо картоплю чистити, можемо качати. Та й таке, допомагаємо. Сюжет про це дивіться о 20:30. Також ви зможете переглянути його на нашій сторінці у соцмережі Facebook UA Тернопіль. Посилання на сторінку ви бачите на ваших екранах. Це все, що я встигаю вам розповісти на цю годину. Більше про події дня дивіться о 20:30. Також наші випуски ви можете переглянути на каналі YouTube UA Тернопіль. Далі в ефірі тема дня. Не перемикайте.